У центрі столиці зараз акція представників профспілок вимагають не допустити зміну трудовому законодавстві. Більше подробиць дізнаємося в нашого кореспондента Олексія Гомуна. Він з нами на прямому зв'язку. Олексію, що зараз відбувається на акції? Скільки людей беруть участь? Олена, ну, скільки людей ви можете зараз побачити? Зібралися біля парламентського комітету соціальної політики. Саме цей комітет має розглядати законопроект про працю. А здебільшого люди, які сьогодні прийшли сюди, це представники профспілок з різних регіонів України. Вони вважають, що цей закон він обмежує права людей, які працюють, і розширює права роботодавців. Зокрема, в моменті, що роботодавець може за власною ініціативою без поважної причини звільнити людину. А це лише один з моментів, які не подобаються людям, які сьогодні тут зібралися. Вони кажуть, будуть стояти, поки не завершиться розгляд в комітеті. А завтра збираються на загальноукраїнські віче під парламентом, щоб закликати депутатів не підтримувати, як вони вважають, антинародний законопроект. Дякую, наш кореспондент Олексій Гомун про мітинг представників профспілок. Ті виступають проти змін до трудового законодавства. Законопроєкт про працю подав у парламент прем'єр Олексій Гончарук. Документ, зокрема, скасовує паперові трудові книжки, замість них будуть електронні. Щодо робочого часу пропонують зберегти 40-годинний робочий тиждень, а ще легалізувати гнучкий графік і дистанційну роботу. Вихідний же має бути не менше як 24 години, оплачувана відпустка залишиться, це щонайменше 24 дні. Хочуть дозволити звільнити працівника, якщо він двічі за півроку порушить умови трудового договору, або ж буде відсутній на роботі понад 4 місяці або 150 днів упродовж робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності. Про звільнення працівника мають попередити завчасно, або ж звільнити одразу і виплатити компенсацію вагітних і тих, хто в декреті звільнити не зможуть. Документ також ліквідовує різницю у зарплаті чоловіків і жінок, якщо ті виконують однакову роботу. Забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, сексуальну орієнтацію тощо.